Неймовірна історія порятунку. Євгенія Спасова. Частина перша. Праведники ж радітимуть. Вони будуть тішитися перед Богом і веселитимуться. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я. Псалом 68, 4, 5. До повномасштабного вторгнення я викладала гру на фортепіано в Бучі, а живу в Гостомелі. Систематично займалася з чималою групою дітей і дорослих. Це приносило мені велике задоволення. Але тепер усі мої учні розкидані по світу. Америка, Франція, Німеччина. Більшість із них не має можливості придбати інструмент і навчатися дистанційно. Однак дехто таки знайшов фортепіано, а комусь навіть подарували. І тепер вони займаються музикою. А зараз це дуже важливо. Це на часі. Слава Богові, мій інструмент уцілів. У квартирі, яку я винаймала в Гостомелі, було перевернуте все, окрім книжок на полиці. І інструмент не чіпали. Тобто найцінніше для культурних людей збереглося. Мій ранок 24 лютого почався в Гостомелі. Потім я поїхала до батьків у Бучу. Я відчувала відповідальність за тата, маму, молодшу сестру і розуміла, що ми маємо бути разом. Але далі їхати не збиралися. Цілий день просиділи під канонаду вибухів, чули, як бомбили аеропорт імені Антонова, а ввечері поїхали, почали бомбардувати Ірпінь і Бучу. Це було останньою краплею, тому що з батьками ми прийняли рішення, що маємо виїжджати. На щастя, маємо родичів під Бородянкою, і вони запросили нас до себе. Отже, я тікала вже вдруге, але цього разу з усією сім'єю. Дісталися ми без перешкод і дуже швидко. На той момент ще не підірвали мостів. І уже не було заторів, бо всі, хто хотів виїхати машинами, виїхали. Коли ми приїхали до Бородянки, там було спокійно. Ми просто полегшено зітхнули, бо втекли від війни. Ніч переночували. Спокійно, і все було гаразд. Згодом у мене почався синдром уцілілого, бо мені було ніяково перед друзями, котрі потерпали від бомбардувань, я їм постійно телефонувала. Однак цей спокій тривав недовго, бо через деякий час окупанти вже зайшли і в Бородянку і обстрілювали всю місцеву інфраструктуру. У нас зникли вода, електрика, зв'язок із рідними. Це був дуже важкий час. Коли вже не було можливості переглядати новини в інтернеті або по телебаченню, мені дуже допомогло те, що я почала навчати музику свою троюрідну сестричку. І це насправді дуже підтримало нас обох, вивело з пригніченого стану. Не було інструмента під рукою, не було жодних матеріалів, книжок, нічого не було. Проте ми знайшли вихід. Ділилися тим, як розповідати про музику, як її слухати, як брати голосом ноти. І це було чудово. Коли згодом я запитала сестричку, які в неї спогади про це, вона відповіла, це було найсвітліше, найкраще в той час. У такий спосіб я і себе вивела з важкого стану, і її відволікла. Частина друга. Благословляйте народи нашого Бога і проголошуйте хвалу Йому. Він зберіг нас при житті і не дозволив схибити нашим ногам. Псалом 66, 8, 9. Якось я побачила, що нашою вулицею рухається колона танків. Перше, що я хотіла зробити – узяти телефон і сфотографувати колону. Однак рідні дали зрозуміти, що цього не треба робити. Коли відбувалося бомбардування або літаки над ними винищували, реагуєш на кожен звук. Найстрашніше в той момент було за сестру. Коли вночі чуєш, як над нами пролітають ракети, то все тіло ціпеніє. А поруч зі мною спала сестричка, я накривала її своїм тілом, намагаючись захистити від біди. У Бородянці ми були до 11 березня. Найважчим емоційно для нас став день 10 березня, особливо для мене. Зранку вдарили вже по нашому селу. Воно було окуповане, та поруч із нами розмістився блокпост. Саме того дня
Почали ходити по будинках і шукати зброю, військових, військовослужбовців, тероборони. Не вірилося, що це все відбувається насправді. Зазвичай о 5 ранку починалися бомбардування, тому ми спали одягнені, аби швидко можна було спуститися до підвалу. Але там не ночували, бо дуже сиро і холодно. Того дня зранку ми дуже довго сиділи в підвалі, а мої дядько і тітка були на горі, контролювали ситуацію. Раптом дядько відчиняє двері в підвал, але я бачу, що він запускає когось, а сам не заходить. Потім бачу дуло автомата і двох військових. Вони з нами привіталися російською мовою, якою я не чула від жодного російськомовного українця. Ми дуже налякались. Однак вони просто подивилися, хто там є, і пішли разом з дядьком. Тієї миті я почала сильно молитися, як ще ніколи не молилася, аби Бог зберіг мого дядька, тата, котрий на той момент не міг ходити. У нього загострилася хвороба, тому він не спускався з нами в підвал, а залишався в будинку. Коли військові пішли, у мене був нервовий зрив. Я дуже хвилювалася. І ми прийняли рішення покинути це селище, бо знали, що вони прийдуть знов. До села тоді не пускали гуманітарних конвоїв, не було й зелених коридорів. Тому наступного дня я, мама і моя молодша сестра вирішили йти пішки до сусіднього села, яке було під контролем наших, а звідти вже якось діставатись до родичів на Волині. Оскільки інтернету або іншого зв'язку не було, щоб отримати інформацію про маршрут, ми знайшли стару карту, а тато і дядько пояснили, як і куди слід іти. Дядько радив рухатися вздовж залізничної колії, а тато переконував нас іти по слідах, на дворі ще лежав сніг, бо земля може бути замінована. Саме ця фраза мені дуже запам'яталась, вона була така незвична і страшна. Уранці наступного дня ми попрощалися з рідними. Прощання було важким, але ніхто не знав, чи побачимося знову. Частина 3. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Псалом 32:8. А потім почалася наша подорож у трьох. Я, мама й сестра. Ми знайшли залізничну колію і дуже довго йшли повз неї. Раптом зрозуміли, що не знаємо, де ми та де треба повертати. Тобто ми заблукали. Намагаємося не показувати одна одній вічі, щоб не засмучувати. І в цей момент бачу, що з того боку, звідки ми йшли, до нас прямує якийсь чоловік. Відразу з'явився страх, що це ворог нас доганяє. І ми не знали, що робити, отож просто впали в ступор. Чоловік підходить ближче, і я бачу, що в нього немає автомата. Він цивільний. Заговоривши з ним, я зрозуміла, що це українець. На щастя, нам з ним було по дорозі. Чоловік запропонував допомогу, узяв нашу важку сумку, підбадьорив маму, сестричку, обідняв рідну. Співвітчизник дуже підтримав нас та довів до центру села. Ми дякували йому та Богові. У цей момент ми були дуже щасливі. Але нас знову хопив відчай. А що робити далі? Навкруги пустка, ані людей, ані автобусів, розбитий дитячий садочок, велика чорна вирва від снаряду. Ця атмосфера гнітила. Проте за кілька хвилин під'їжджає якась машина. Виходять звідти чоловіки і запитують: «Хто ви? Звідки?» Ми розуміємо, що це свої. Розповіли нашу історію, що прямуємо до Житомира та хочемо виїхати на захід України. Вони сказали: «Стійте тут, через 10 хвилин за вами приїдуть». За нами справді приїхали, і ми такі щасливі, що нас вивезли. А найцікавіше – жодних натяків і думок про те, щоб узяти гроші за бензин і за дорогу. Ми вдячні всім, хто нам допомагав, хто зустрічався на шляху. Довезли нас до Тетеріва, нагодували. Слава Богу! Уперше за місяць ми пішли до крамниці. Були дуже задоволені, бо хоч у бородянці мали гроші, але нічого купити не могли. За таких умов наші цінності дуже змінилися. Ми усвідомили, що гроші – це не найголовніше. Найголовніше – життя, здоров'я, сім'я.
У Тетеріві переночували на підлозі в школі, але раділи, що мали вечерю. Місце, де можна було виспатися, мали чим укритися. А найголовніше, ми були в безпеці. Уранці, знову ж таки, нам зустрілася добра людина на шляху. Чоловік довіз нас до Житомира. А звідти ми вже їхали машиною на Волинь. Я весь цей час молилася. У такій ситуації ти не можеш покладатися навіть на найсильнішого тата, найрозумнішу маму чи найпрекраснішу сестру. Навіть на себе не можеш покластися. Єдине, що мене підтримувало – надія на захист Бога. Я постійно відчувала Його допомогу. Ця війна дуже змінила мене та моє ставлення до життя».